Днями у спортивній базі Закарпаття міста Берегова зібралися спортсмени з 15 областей України, аби поборотися у першості з 7 видів спорту. Ці змагання ми проводимо спільно із нашими партнерами – Міністерством молоді та спорту України, Національним олімпійським комітетом, Асоціацією громад України. Тому у нас достатньо партнерів. Безумовно, це органи місцевого самоврядування, виконавчі гілки влади, тому що ці змагання багатоетапні. Тут ми зібрали якраз переможців обласних фінальних змагань. В свою чергу вони були проведені і на районному етапі, і на місцевому етапі в громадах. Під час воєнного стану учасників змагань на всіх рівнях збільшилось. Очевидно, що та теза, що фізична культура є таким компенсаторним фактором психічного здоров'я і фізичного для людей, а це саме масова фізична культура, у нас не професіонали, у нас спортсмени-аматори, очевидно, дає таке розуміння, що післявоєнний стан фізична культура має набути такого одного із основних чинників соціальної політики держави. Представники територіальних громад об'єдналися, щоб позмагатися та визначити найкращу спортивну громаду України. Загальна кількість учасників – 275. Змагаються з волейболу, мініфутболу, дартсу, гирьового спорту, тенісу, шашок та шахів. Сьогоднішній захід – це традиційний наш захід. Щорічно ми проводимо змагання серед сільських, селищних і міських територіальних громад. Сьогодні на Закарпатті зібралось 17 міських територіальних громад, які будуть виборювати звання найкращої спортивної міської громади України. Закарпатську область цьогоріч представляють спортсмени з Мукачева. Такої честі вони удостоїлись вперше. Ярослав Козик, заступник управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачевської міської ради, каже, учасників обирали з найактивніших членів громади. Сьогодні в місті Берегові розпочалися всеукраїнські спортивні ігри територіальних громад. І Закарпатську область сьогодні представляє Мукачівська громада. Кращі представники Мукачівщини задіяні в сьогоднішніх змаганнях, а саме у гірському спорті Черепаня Іван, капітан волейбольної команди Колнишев Юрій, і настільний теніс у нас представляє досвідчений Михайло Стой. Ми маємо честь, як Мукачівська міська громада, міська рада представляти Закарпатську область. Спортивну міць на майданчику показали мукачівські волейболісти. Представники різних вікових категорій та професій злилися в один колектив, аби захистити честь Закарпаття на спортивному фронті. Турнір всеукраїнський, практично всі області, які мали можливість приїхати пограти, вони тут. Цей турнір вже йому багато років. Я особисто на цьому турнірі вперше, у віковій категорії лише цього року прийшов, можна сказати. Дуже радий, що покликали, є можливість грати в наш час і приймати участь у таких спортивних змаганнях. І волейбол в нашій команді займає велику частину нашого життя, і це, мабуть, вже назавжди. Тому ми залюбки, коли є можливість, збираємося. І так, як видно, у нас команда різношерстна, так сказати, різного віку, різних професій. Всі ми любителі, але колись займалися навіть професійно. Серед усіх учасників представників Закарпаття вирізняється наш гирьовик Іван Черепаня. Я не являюся гирьовиком, я не є професійний гирьовик, але є пауерліфтер з 2002 року. От виконувати буду ривок гирі. Організувати змагання в Закарпатті вдалося на гідному рівні, а мукачівські спортсмени показали достойний результат, виборовши призові місця.